Капітальний ремонт парку Пісаржевського розпочато. Роботи стартували з центральної алеї, яка з'єднує проспекти Богдана Хмельницького та Олександра Поля. Алея сама по собі дуже загружена в час пік, і в проєкті предусмотрено її розширення, предусмотрено змінення клумбових зон, щоб вони не мішали і не смішували при цьому потоки людей, предусмотрены интересные конфигурации аллей с переходом парапетов в бордюры, которые будут являться также и лавками. Так як у парку розташовані 4 меморіальних комплекси, зона біля них буде вимощена плиткою з білого бетону, що за задумом проєктувальників символізуватиме світлу пам'ять загиблим. На центральній алеї встановлять нове освітлення, підсвітки, камери спостереження та безкоштовний Wi-Fi. Доповнять пішохідну частину елементами геопластики. Це такі холми, створюємо іскусственним образом, які увеличують пространство, дозволяють увеличувати кількість зелених зон. Спочатку відсипаються, потім укладаються газонною травою. Місцеві, хоча шуму не дуже радіють, але на перевтілення очікують з нетерпінням. Пані Ліля мешкає поруч з зеленою зоною вже в 48 років. Найкращі спогади про дитинство пов'язані з парком Пісаржевського. Я була маленька, теж возлагала квіти, рядом моя була школа. Хотіла, щоб мій дитина тут теж вирос, як і я. Тому я тільки за, якщо буду тут щось робити. Мають мешканці сусідніх будинків побажання щодо оновлення парку. Парк, в принципі, хороший, дуже добре, тим більше там сосни. Єдине, що проблема, щоб тут було побільше охран, тому що дуже багато людей, які употребляють алкоголь і починають себе неадекватно вести. Вийти на променад оновленим парком дніпряни зможуть вже восени наступного року. Юліана Каракаш, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.